В Україні весною розпочинається нова державна програма, у межах якої вакциновані громадяни віком від 60 років зможуть отримати безоплатний сучасний смартфон і пільговий тариф для користування мобільним інтернетом. Також було введено дуже хорошу послугу, таку як «Е-смартфон», де люди, яким більше 60 років, зможуть мати можливість отримувати цей смартфон, тому що є багато моментів, де не завжди люди мають похилого віку, мають нормальний телефон, щоб ці всі функції, які є зараз, ці всі новинки, мати змогу отримувати тобто користуватися цими послугами. І десь Мінцифра разом з державою розробили таку систему, що люди зможуть отримувати цей смартфон і користуватися цими послугами, Дія і порталом, застосунком і так далі. Літні люди у віці 60+ зможуть подати заявку онлайн чи особисто в ЦНАП. У Міністерстві цифрової трансформації кажуть, що варіанти виробника та постачальника смартфонів наразі опрацьовуються. Головною умовою отримання гаджету є наявність вакцинації. Обов'язкова умова – це вакцинація. Обов'язково це мають бути дві дози, зараз вже третя бустерна, але обов'язково це має бути зелений ковід-сертифікат, який має бути потягнутий у дії, тобто якийсь доказ того, що ви провакциновані. І можна буде подати заявку на отримання цього смартфону. Людям далеко за 60 смартфон справді може бути не по кишені. Проте найчастіше проблема в тому, що вони просто не хочуть вчитися користуватися ним. Звісно, бабка, яка 80 років, отримує смартфон, кажуть, тебе я бабушка, то на тобі. Я за то не пользую. Вона за 200 гривень телефон 10 років пользує. Чуємо, що телефони будуть віддавати. Не знаю. Знаєте, таким вже як можуть, мені дуже потрібні такі телефони. Вже який маєш, таким все обійде. Інші ж розповідають, що така послуга для літніх людей є дуже доречною. Вроді все нормально. Я ходив в Приватбанк 24, там мені все поробили. Як має бути, я вже вибрав проблем, не є, слава Богу, все добре. Те, що зробив президент, це дуже добре, що будуть видавати нам смартфони. Да. Тому що я в силу своїх фінансових можливостей не маю можливості купити смартфон. А він мені потрібен. Та я теж. Я навчуся, в мене є такий професор вдома, внук, який має 15 років і досконало має такі. Він навчить дітика. Витратити кошти з програми «Є підтримка» пенсіонери зможуть на ліки та комунальні послуги, адже саме ці витрати їм часто не по кишені.